Всім доброго дня. Напевно, вперше за 200 діб такої повномасштабної війни Росії проти України я більш-менш зі спокійним серцем можу сказати доброго дня. Бо не дивлячись на те, що війна не закінчена, до закінчення війни ще далеко, тому що нам потрібно не тільки вигнати ворога з нашої землі, а ще й перемогти ворога повністю. Повністю і остаточно. Щоб в нього навіть не було потім ні можливостей, ні навіть думки про те, що можна щось там повторити, як вони полюбляють казати. Вони ж там можемо повторити. В цьому кардинальна різниця між нами і жителями Ерефії. Тому що ми кажемо ніколи знову, а вони там казали весь цей час, можемо повторити. Ну що, повторили. Дійсно, в нас є на сьогоднішній день обнадійна інформація і певні відбуваються події, які мотивують. І мотивують не тільки наших військових, але й кожного жителя Луганської області, та й, в принципі, кожного українця, де б він не був. Тому що я вже казав неодноразово, що кожен українець, де б він не знаходився, в якій би області він би не народився, можливо, навіть він проживає зараз десь за кордоном. Але кожен українець хоче, щоб над українським Луганськом підняли український прапор. Чому? Тому що це буде означати, що ми перемогли і ми вигнали ворога з України. Я впевнений, що так і буде. Єдине що, я би дуже хотів би, щоб ми достатньо тверезо сприймали інформацію. Так нам хочеться завтра вже з валізами їхати в український, звільнений від окупантів Сєвєродонецьк, від звільнену від окупантів гірську громаду, всі населені пункти, в Лисичанськ, в Креміну, в Рубіжне, в кожне село, в кожне. Хочеться, але поки що зарано. Тому що, що відбувається на сьогоднішній день? Зараз тривають запеклі бої. Все ж таки, так, ми фіксуємо, що російська армія біжить. Нема різниці, які там підрозділи, але біжуть. І біжуть так, нормально. Залишаючи БК, залишаючи техніку, але чому вони біжуть? Тому що Збройні Сили України спланували і чітко виконують свої завдання, і наступ відбувається так, як, в принципі, і було прописано на мапах і на схемах нашого Генштабу. Все так відбувається, але бої ще йдуть запеклі. Йдуть бої запеклі в Ізюмі, йдуть бої біля Лиману. Ми розуміємо, що, напевно, після Ізюму і Лиману це буде якраз та от риска, коли почнеться велике великий контрнаступ вже на Луганщині і деокупація населених пунктів Луганської області. Тому що там вже з іншого боку ріки, там вже і починається Луганська область. Там вже зовсім поруч Сватове, там вже зовсім поруч Кремінна, там вже зовсім поруч Рубіжне. Якраз з цих населених пунктів і почнеться деокупація Луганщини. Слава Богу, що ми зараз на сьогоднішній день вже бачимо, що ті українські прапори, які піднімають партизани, тихенько поки що, вночі над адмінбудівлями в Кремні або на опорі електричної мережі в Старобільському районі, вони досі там майорять.